Малий. Малиш. А я не знаю. Маленький. Маленький. Малий. Я не знаю. Картошка. Малий. Маленький. Не знаю. Я не знаю, що сказати. Не знаю, тут якась дитяча пісенька. Я вже старий, я вже не пам'ятаю того. Не знаю. Малий. Малий. Такий. Малий. Малий, я там, щось там, тарататий та там. Коника. Коника, а коник без ноги. Коника. Мені коня. Букваря. Чобузи. Добре, так що кому? Звіники. Пороги. Коник. Коника, коник без ноги. Коника. Коника, коник без ноги. Коника. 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 Коник. Мені коника або коня. Коника. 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 Синьоокий. Дорогий. Я не знаю. Синьоокий? Не цього не знаю. Ні, синьоокий. Сизоокий чи сивоокий? Синьоокий. Снімай штани, група «Мумій троль». Синьоокий, так. Синьоокий. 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 Чорноокий чи чорнобривий? Синьоокий. Синьоокий. Один. Тернопіль. Тебе. Б. Уте. Уте. Один. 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 Уте один. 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 Один.